Модні сумочки ручної роботи створює наша наступна гостя. Це Мар'яна В'юнова, майстриня. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І що принесли до нашої студії і матеріали, і ті роботи, на які хочеться дивитися, бачити, як вони створюються. Взагалі, мистецтво зараз наповнюється новими іменами, новими майстрами, які вміють, які знають, що потрібно для того, щоб прикрашати наш світ. І у війну, от, знаєте, коли люди розуміють, що так цінне життя, так цінна кожна хвилина, ми бачимо, що можна створювати ось такі чудові роботи. Мар'яно, коли ви почали взагалі займатися цим мистецтвом, і що перше спало на думку розробити отаку ідею сумочки ці? Так, в'язанням я гачком я зайнялася дуже давно. Недавно. Да, минулому році. Це ви в минулому році так вже встигли навчитись? Так, майже рік я цим займаюсь. Адже творчістю я займаюся усе своє життя, і раніше я займалася іншими видами творчості, і бісером плела прикраси, і гачком колись, коли діти були маленькі, теж і речі в'язала. Але під час блекауту в минулому році треба було з чим зайняти свої руки. І мені в інтернеті, в Пінтересті попалися фото, мене захопили пуфіки. Пуфіки, зв'язані гачком. Мені так сподобалася ця фактура, цей візерунок, ці такі затишні речі. І я почала шукати в інтернеті щось, як це зробити. Потрапила на кошики. І з цього почалася моя історія творчості. А скажіть, ось ви вже знали, як це робити, вміли? Гачком я вже працювала, певні навички в мене були. І в інтернеті зараз забагато дуже відео, там де майстер-класи, майстрині, досить мене все показують, все розказують, це дуже зрозуміло. Але ж дуже не всі можуть це повторити. І, мабуть, залежить від таланту, від хисту, від бажання створювати щось гарне. Насамперед це бажання. І коли ти береш гачок, коли ти не починаєш це повторювати за майстринею, ти поглинаєшся в цей процес. Все, руку я почала набивати на звичайні пряжі. Я кошики плела звичайною пряжею, поки не набила руку. Потім я покупала вже трикотажну пряжу от такого формату. Угу. А вона трошки м'якша, так? Це м'якша, це да, трикотажне полотно, нарізане фабричним способом. І воно таке дуже виробі держить форму і не розтягується дуже сильно, і дуже зручно, і швидко. Вона ж велика. А скажіть, будь ласка, от коли взагалі створюється така робота, то дуже важливо, мабуть, тримати темп і робити так, щоб ваша одна петелька була схожою на іншу. Тобто, щоб вони були це, однакові. Мабуть, навіть не темп. Це вміння набита рука. Щоб кожна петелька була однаковою, щоб полотно було рівнесеньким, фактурним, гарним. От. Для цього треба досвід. Це досвід. Але ж рік всього-навсього. Я дуже дивуюся тим майстрам, які за відносно короткий проміжок часу вміють створювати вже презентабельні роботи. Тобто це ті роботи, які хочеться дивитися на них. От ми бачимо зараз, що тут кошики є різні для маленьких діточок, що це такі роботи різного кольору, різної фактури. І вони можуть бути популярними, мабуть, дуже багато років, тому що це такі речі, які не виходять з моди. Так, так. І в теперішній час тенденції моди такі, що в'язані речі дуже популярні. Дуже відомі бренди виробляють і в'язані сумки, кошики,
багато чого, і це коштує дуже дорого. До речі, ось знаєте, у нас якось таке невеличке обезцінення ручної роботи в Україні. Я ще маю на увазі, що ось ми зрозуміли багато років тому, що за кордоном цінується така робота набагато більше, набагато вище. І тільки зараз ми починаємо розуміти, наскільки це дорого, наскільки це класно, тоді, коли ми вже побачили, що це можна зробити самим. Що у нас зараз є достатньо людей. Да, в нас достатньо майстринь, які виготовляють унікальні речі. Це коштує дуже дорого, бо собівартості це дорого, матеріали дуже коштовні. І фурнітура, і пряжа сама. Та і свою працю не треба обіцінювати. Звичайно. Мар'яна, а знаєте, я зараз також багато чую відгуків від тих майстрів, які створюють власноруч щось. Митці, наприклад, художники ті ж самі. Чи це, наприклад, люди, які працюють з металом. От вони теж вкладають свою душу в першу чергу. Вони розробляють ідею і тільки потім її втілюють у життя. І справді така робота може цінуватися. І якщо ми будемо розуміти її цінність, то ми взагалі будемо розуміти мистецтво. І воно може настане такий час, коли воно буде перероджуватися, коли його буде і багато, і воно буде відбірне. Так. І в теперішній час я дивлюсь дуже багато таких виробів, які створюються власноруч, в які вкладається душа, час, терплячість і майстерність. І багато дуже сторінок, і у нас, у дівчаток, які це виробляють. І це набирає популярності, це втілюється в наше життя. І це дуже класно, бо це і екологічно, і це красиво, це унікально. Кожна в'язана річ, вона підійде під будь-який образ. А скажіть, ви одяг для себе теж в'яжете? Чи не було такої думки, щоб це теж можна було зробити? Ні, в мене не вистачає терплячки. Так. Мені хочеться щось зробити таке, щоб я швидко побачила результат. А от скільки часу виходить для того, щоб зробити таку сумочку, наприклад? За скільки ви можете її зробити? Ну, ця сумочка в мене зайняла понад 2 тижні, бо в мене не так багато часу. Ви працюєте? Я працюю, в мене є основна робота, а це в'язання для мене – це медитативний такий процес. Це ввечері вже в домашньому одязі сісти, розслабитися і почати творити. Ой, це ж добре. Коли люди мають таку віддушину для себе, то це, мабуть, їх наповнює. От, як ви пережили блекдаун після того, як почали створювати ці речі? Та взагалі психологи рекомендують займатися творчістю, бо це нас відволікає від цих новин, це розгружає нашу нервову систему, це нас поглинає в інший світ. Мар'яна, люба творчість. Угу. А я от дивлюсь на різні такі роботи, настільки є різні, тендітні такі, з кольоровим таким поєднанням. А як ви створюєте ідею? Ви щось собі малюєте на папері, можливо? Макет? Ні, усе в мене в голові. Я беру ідеї, звичайно, з інтернету, Пінтересту, Інстаграму, відомі бренди. І я підхоплюю ідею, а потім вже в процесі в мене щось народжується своє. І візерунки, і кольорова гама – це вже в процесі. А ви обираєте більш такі пастельні кольори, я вже помітила. Це, мабуть, так. Просто хочеться вам і як ваше особисте таке бачення кольору. Так, для мене, мені більше подобаються пастельні кольори і прості геометричні форми, бо це, як на мене, дуже стильно, дуже дорого виглядає, лаконічно. І практично. Угу. Ми бачимо, що у вас в поєднанні з таким матеріалом, от з тою пряжею, яку ви принесли, поєднується дерево, от ми бачимо такі ручки, поєднується шкіра, і багато шкіри теж такої, вона гарної якості. Видно, що треба обов'язково звертати увагу на фурнітуру, тому що фурнітура сама по собі – це теж як такий важливий елемент. Якщо вона буде недосконалою, то дарма витратили час для того, щоб зробити цей виріб. Так, вона може спортити.
зіпсувати річ, да, одна фурнітура. Тому я для своїх виборів купую якісну пряжу, якісні шнури. До речі, я була дуже здивована тим, що в нас багато виробників в Україні, які випускають дуже якісну пряжу. Українські виробники є зараз. Українські. От як тільки добре. Да, я була здивована, коли почала шукати матеріали для своїх виробів. І багато виробників у нас і фурнітури, і з шкіри, і з металу. Багато виробників у нас шнурів. Бо зі шнура теж. Оці сумочки зі шнура. Оце шнур, так? Це шнур. Основа да. не нитки, не пряжі, да, а це шнур. Синтетичний такий матеріал. Він не вигорає, він не зіпсовується. Це вони вічні, їх можна прати. Да. Це дуже. Знаєте, завжди проблема сумочки, щоб вона тримала свою форму. Ну, я маю на увазі, от, наприклад, отаку, як ми бачимо тут, у нас на передньому плані оця синя сумочка, я ж ближче її покажу. Дуже важливо мати таку цупку, мабуть, основу, щоб ця сумочка трималася. А чи часто ви переробляли свої роботи, перш ніж дійшли? Завжди. Скільки разів доводиться? Наді мною чоловік навіть вже не посміхається. Да. Багато. Якщо буває, ця сумочка, до речі, вона вишита на канві. Вишита? Основа пластикова канва і вишита шнуром. Так. І цю я вже переробляла рази за два. Точно. Рази два переробляли. Да. А не шкода вам потім? Скільки витратили часу? Мені шкода, коли я вже багато роботи зробила і бачу, що воно не ідеальне, тоді мені шкода. Мені легше це розпустити і заново довести до ідеального стану. А ідеальний в чому заключається стан? Ну, коли я дивлюсь на річ, мені щось ціпляє. Мені. Може не подобатися. Чіпляє, да, щось не подобається. Якась маленька така, стежочок такий не туди пішов там, чи завернулась. Тоді треба переплутати. Але ж, знаєте, часто ручна робота, вона відрізняється тим, що майстер може собі дозволити десь нерівність чи щось іще, а ви доводите усе до такого ідеалу. Це ви спеціально так робите, щоб ніхто не помітив, що це ручна робота? Це ідеал в моїй лише уяві. Звичайно, творча робота, вона може допускати неідеальність, неточність, бо це творчий процес. Не треба там зациклюватись на цьому, щоб було все ідеальне. Це я, може, так. А так, ні, це творчий процес, направлений на те, щоб получати задоволення від цього. Задоволення отримуєте ви чи власники цих сумочок? Що я маю на увазі? Що, знаєте, одна справа, коли майстер робить і сам може, наприклад, їх носити. Ви ж носите, так, свої речі, те, що ви виготовляєте. От, а інша так, справа, коли це оцінюють чужі зовсім люди, коли вони розуміють, бачать, як це все відбувається і наскільки це взагалі зараз екологічно і приємно. Для любого майстра дуже приємно, коли її, мою роботу цінять і коли вона подобається. Наприклад, я в минулому році, там на 8 березня, коли я захоплювалась кошиками, мені всі мої подруги були одарені. Ага, всі подруги, всім подругам подобається. Всім подругам подарила, а там біля вас ще є сумочка, от, вона також такого кольору, дуже близька до природного вашого одягу. І в тому, що ви прийшли сьогодні, так. І до вас. Так. Так? А які кольори от в тренді для вас на цей рік? На цей рік? Це отакі зеленкуваті, оливкові кольори. Мені дуже подобаються. І пастельні, звичайно. Це ті кольори, які залишаються надовго. І кожен сезон, як би ми не дивилися на ті речі, які переходять з одного в інший, і які би не були кольори, в перевазі завжди пастельні будуть поза будь-яким модним сезоном, тому що це пастель, так? Вона буде актуальною завжди. Але наразі я в'яжуся чорну сумку і бордову. Тобто мені захотілося якось
Розбавити щось. Розбавити кольорову гаму. Скажіть, будь ласка, свою, ось, да. З приводу взагалі такої кропіткої роботи, тут треба ще продумати, як будується сама сумка, тобто де в неї є основа, на чому вона кріпиться. Тобто тут ще треба сконструювати у себе в голові увесь макет, і зробити її такою, щоб вона справді відповідала тим нашим уявленням про сумки. Чи були якісь експерименти ваші авторські, які взагалі не були схожі на ті, які ви бачили до того? Ні, ну, в основному всі сумочки або є вже готові набори з денцями, які вже йдуть. Це обв'язка денця, і вже вистроюється сама структура сумки. Або денце в'яжеться, я в'яжу сама. От, наприклад, як ці вив'язується, укріпляється денце, і так, я, як вам вже подобається. У ці сумочки я купляла набори, фурнітури, і тут, бачите, яке малесеньке денце. І я хотіла його якось розширити, і мені... Змогла його розширити, це вже моя уява. Хоча сама форма сумки була іншою. А в чому була складність? Складність почати, складність потім далі працювати. На якому етапі ви могли би зупинитися і вже не повертатися до цієї роботи? Поки мені все подобається. Єдине, що в мене бракує часу. Угу. Треба більше, щоб було можливостей зараз, так? Да, да, часових можливостей. Тобто, коли не було світла, у вас більше було часу працювати. Це для мене такий зимовий вид спорту. Коли зима, коли вечори, і ти сидиш вдома, відпочиваєш. І... Які гачки використовувати? Які інструменти вам потрібні? Гачки та голки. Голки з широкими вушком, а гачки... Ну, зазвичай для такої трикотажної пряжі беруть широкі гачки, але я, мені подобається середнього розміру, тоді полотно виходить таке дуже щільне і не м'яке. А, пригощайте з чаєм, будь ласка, Мар'яна. Дякую. А, і якраз хочеться запитати про вашу родину. От ви вже казали, що є чоловік, який вас підтримує, який дивиться на те, як ви розпускаєте ваші роботи. Так, вже не дивується цьому. А хто ще із вашої родини, може, був би вашим послідовником? В мене дві доньки, і вони дуже мене підтримують в цьому. Вони мене без кінця... підштовхують на нові звершення. Для доньок ви також щось виготовляєте, так? Так. Угу. Для доньок я і в'язала ці сумочки. Що може мама зробити такого важливого, так? Якщо б не було доньок, то, мабуть, для себе б робили. Да, так, а так. Якщо є доньки, то для ваш дівчаток розширення кругозору з'являється і з'являється нові речі. Працює для дітей, так. Я вам дуже дякую, що сьогодні ви прийшли до нашої студії, показали такі різнобічні роботи. Це роботи ручної в'язки, в'язка гачком. Ми сьогодні побачили, як взагалі можна зробити, які саме типи в'язання можна використовувати. Ви навіть сказали, що і вишивку використовували. Тобто ми побачили, що це можливо, але справді без таланту, без такого величезного бажання, мабуть, нічого не вийде ні в кого. А от якщо є така жага до творчості, да, то тоді от такі роботи і з'являються. Тож Мар'яна В'юнова, майстриня, сьогодні була у нашій студії. Дякуємо вам. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин. Дякую.